Доброго здоров'ячка усім! Пропонуємо вашій увазі гумореску Володимира Пушкара «У шпиталі». Всього мужі не довівся, та дай їм набідівся, але не був у шпиталі, відколи вродився. Яким тех корову зі свого городу не раз мені щось як пукло під попцем зі споду. Та так тоді мене тяжко почало боліти. Чи забув і рідну маму, і дрібенькі діти. Везе мене Галюпова до Станіславова. Бодай була ще філетком здохла та корова. Привезли мене, поклали лежати, та й пішли, де згадав ножі на мене острити. А вони там, поки я трясуся, зо страху сивію, йшли собі, розумієте, телевізор. Ти дивлюся, то як воно, просто Марію. Та так їм, то та Марія стуманила розум, що забули мені дати через то наркозу. А хірург ці не питає, той намарник убирає, ніж у руки. Та й мене тим ножем, як крає. Мамцю, любцю маю, що це діє? Чи то світ валиться, чи то всі тут подуріли? Та ні, я спам'ятався, то він уже дати той качуга успів добре мене розпороти. Як я тоді щерпнувся, шнурки розриваю, та як потюк розпурений, звідти вилітаю. За 5 хвилин повтікали всі, хто був у шпиталі. Навіть такі, що в гіпсах у вікна поскакали. А докторів, може, з 30 за мною ще гонило. Ага, вони були б чорта з 2 мене би зловили. Якби я був у коридорі, не глепнув люстерко. Як вздрів їм свої кішки. Та й в очах померкло. Умлів їм тоді. Та й не кемлю. Що зі мною зробили? Чи там усе повідтинали? Чи може ще що лишили? Бо тим докторам кажуть, як не заплатити, то вони все, що хочуть, можуть з плечому відтяти. Лежу слабий, з горячками, бінтами обвитий, не можу ні обмазати, ані обдивити. Куби мені звідси вийти? Не можеш сиді ждати. Най всіх людей, Бог борони, у шпиталь попадати.